Всім привіт! Хочу вам показати дуже стильну модель джинс від бренду Anymank. Вони йдуть зверху обтягаючі, а знизу кльош з розрізом. Це одна з найактуальніших моделей джинсів цього сезону. В складі у нас 85% бавовни, за рахунок матеріалу якісний та приємний. Прорізні кишеньки спереду та накладні кишеньки ззаду. Розшивається на ось таких два гудзочки. Ось так. Маємо регулюючий поясочок і всередині той самий джинсовий матеріал. Дуже практична, стильна моделька, якісна, та це дуже стильно цього сезону. Гарно тягнеться матеріал, придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.